земля повинна родити, а не бути в гранатах і цими снарядами засипана. Олександр працює комбайнером вже 15 років. Нині виїхав на поля Криворіжжя. Тут у розпалі жнива озимих зернових. Чоловік розповідає, працювати стало спокійніше, вже не чують свист ворожих снарядів. Прошлий рік було таке, що рядом з комбайнами, ну, на сусідньому полі кидали. Не желізні, що нас не прострелять. Звісно, ховалися. Призупиняли, ховалися. Усього за кілька кілометрів від цих полів ще торік були позиції ворога. На Херсонщині українські захисники вигнали окупантів з української землі, а сапери очистили угіддя від російського смертоносного залізяча. У нас тут бригада розмінувальних діб працювала. У нас якби, ну, зустрічаються невеличкі такі осколочки, але нічого страшного. Як обична железяка лежить, вже вона небезпечна. В полі працюють з 8 ранку і до пізнього вечора. За день три комбайни встигають опрацювати до сотні гектарів. Кажуть, урожай тішить. В цьому році хороший урожай. Ячмінь хорошо у нас посипав. Пшениця теж, судячи по зобкосі, то пшениця теж буде хороша. І горох непогано. Агропідприємство, на полях якого нині триває збір, має 10 тисяч гектарів. Вирощують пшеницю, ячмінь, горох, рапс та льон. Озимий ячмінь вже зібрали, врожай гарний – до 4 тонн з гектару, розповідає керівник Владислав Баранов. Це урожай перемоги. В ньому є таке, це наш вклад в перемогу. Поки на полях комбайни збирають врожай перемоги, на підприємстві намагаються збути торішнє зерно. На складах залишається до 20%. Зараз працюємо, возять на порт Ізмаїл, відстань 700 кілометрів. Черга і 2, і 3 дні стоїмо. Вартість поки не достигла до воєнної, але трошки є вище. Вище нуля трошки є. Завжди ціна падає на новий урожай, ціна значно падає. Тому зараз все ми прекращаємо вивоз і будемо його хранити, поки ціна не стане для нас рентабельною. Зараз у нас в країні проблеми з портами. От, на зараз. Зараз розробляються сухопутні шляхи, залізна дорога, це, зокрема, продаж, ну, держава над цим працює. Попри проблеми із експортом та поки нерентабельною ціною, аграрії кажуть, сьогодні головне, що українці будуть із хлібом. Лише у Криворізькому районі зерновими засіяно понад 150 тисяч гектарів. Зібрано 6,5 тисяч гектар на сьогодні, розпочаті жнива. І врожайність показує в середньому десь 30 центнер. Ну, це попередня цифра, коли буде зібрано повністю всі поля, тоді будемо розуміти, чи більша це буде цифра, чи менша. Загалом на Дніпропетровщині зерновими та зернобобовими засіяно більше 900 тисяч гектарів. І перший зібраний врожай вселяє надії. З Дніпропетровської області Олена Медлюк, Роман Вишинок, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.